Доброго дня. Доброго дня. Так, ну что, покажете? Да. Рассказывайте. Спокійно більш-менш. Позаду вас. Все готово. А це не горюча, не штука? Ні. Ні. До речі, це краще, ніж у СБ. Краще, так. Тому що то горіть, а це не горіть. І воно звукоізоляція, так? І звукоізоляція, і поглинає осколки. Все по науці, так чи ні? Так. Правильно. Ось тут, Валентин, це постійні суперечки, так? Значить, по нормативу, дверь повинна бути сюди, тому що якщо вибух... Ми обладнуємо, як ви сказали, обман. Там є обман. Це шинечка, скоро, як ми з нею договоримо, це що з нею. Так.